Масштабні підтоплення, коронавірус не відступає, ЗНО стартувало. Про це і не тільки у підсумковій програмі «7 днів». Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Які ще теми піднімемо у випуску, дивіться в анонсі. Велика вода, підтоплення та руйнування доріг. Коронавірус не відступає, карантин продовжили. До ЗНО готові, випробування для випускників. А також про те, чи дотримуються Закарпатті карантинних обмежень, які країни готові відкрити кордони з липня, про непрозорі тендери та День Конституції. Про це і не тільки, дивіться випуску програми «7 днів». Цього тижня природа випробовувала жителів західних регіонів країни на міцність. Інтенсивні опади протягом 22-24 червня призвели до ускладнення паводкової обстановки у Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській, Закарпатській та Тернопільській областях. Внаслідок зливових дощів та підняття ґрунтових вод на території Рахівського району Закарпатської області відбулось підтоплення 475 дворогосподарств. В соцмережах краяни активно ділились відео з наслідками стихії. Через підвищення рівня води у річці Тиса і затоплення дороги повністю було втрачено міжобласне сполучення Закарпаття-Івано-Франківськ у межах Рахівського району. Рух на трасі 24 червня був повністю перекритий працівниками поліції у населених пунктах Костелівка, Рахів, Білинг, Васи та Ясеня. Задля недопущення аварійних ситуацій вже наступного дня сполучення відновили. Мої колеги цього тижня побували на Рахівщині, тож яка там ситуація з підтопленням, дивіться в нашому сюжеті. Рахівський район потерпає від інтенсивних опадів та підняття ґрунтових вод. Протягом 23 та 24 червня випала місячна норма опадів. А загалом дощі тут тривають уже 39 днів. Внаслідок зливних дощів відбулося різке підвищення рівня води в річці Тиса, потічках і потоках. Зливними водами зруйновані берегоукріплення, пошкоджена дорожня інфраструктура. У багатьох місцях підтоплені дворогосподарства, зруйновані мости і мостики. Такого роду паводок у нас спостерігався тільки в 2001 році, тобто фактично 20 років минуло з часу останнього важкого паводку. Наразі найважча ситуація в селищі Ясеня, в присілку Стебний. Ми маємо за дві дупи, це 23-24 числа. Нашими підрозділами було здійснено 14 виїздів. За які 14 виїздів було відкачено більше 25 тисяч кубів води. Це так, як і дворогосподарство, підвальні приміщення. На даний момент працюють в районі два відділення. Це в Ясенях СМТ і Великі Бички у селі Луг. Так само відкачують воду. Слава Богу, на даний час потерпілих немає. Постраждалих. Це саме наша була головна задача. Загалом у селищі Ясеня 23 червня річка Чорна Тиса вийшла з берегів та підтопила біля 500 дворогосподарств. Деякі хати через селові потоки взагалі позносило з високогір'я. Є до 15-20 мостів, котрі зруйновані повністю, і є до 50 мостів, котрі треба перекладати. 500 погонних метрів підпірних стінок, затоплено 500 приблизно дворогосподарств. У сімох будівлях була вода, що затоплені перші поверхи каміння, ґрунт. І є біля 4 хат, котрі йдуть під знос. Прямо з гір хата сунулася вниз. Рахівське село Стебний постраждало чи не найбільше. Тут водою зруйновано майже 6 кілометрів дороги. Люди тут і досі залишаються без електропостачання. Знесено все. Люди не мають доступу. Хліб, діти завтра ЗНО, не знати, як вони зійдуть. Нема можливості похоронити людину і нема доступу до села. Тут у цьому районі мінімум 15 мостів. І до 500 погонних метрів кашиць знесено повністю. Село паралізоване. Саме головна задача – зробити проїзд на ту вулицю, тому що там залишилось більше 240 господарств без транспортного сполучення. Як немає транспортного сполучення, немає проїзду швидкої допомоги, пожежної. Так що займаюся за допомогою
лісгоспу, працює одна одиниця техніку, три чоловіки особового складу. З наших підрозділів знаходиться одна одиниця, так само на допомагає населенню, якщо при необхідності треба доставити продукти. Значних збитків зазнали і у селі Лазищина. Саме тут починається дорога на Говерлу та Петрус, але ці шляхи також частково зруйновані. Говерла, яка і Петрус, єдина точка веде із Лазищини, із під'їзними шляхами, де ми можемо зробити. Якщо ми втратимо цю дорогу і ці мости, які ми вже втратили, то ми втратимо туризм тут в цілому. А Закарпаття загалом постраждало надзвичайно. На трасі Мукачево-Львів-Рогатин біля Рахова внаслідок підняття рівня води течія річки Чорна Тиса розмила берег під дорожнім покриттям і 30 метрів дороги обвалились. Зруйнована частина дороги державного значення Мукачево-Рогатин H09. В одному місці підмило автодорогу і дорога, одна полоса дороги повністю обвалилася. Роботи так само тривають. Якщо реалізація не йде зараз, загрожує видача зарплати, в першу чергу податки, попенна плата за лісопродукцію і робочі місця. Да. Щоб це все відновити, потрібно кошти. Власними силами ми можемо техніку, але коштів у нас на це немає. Якщо говорити про причини таких руйнацій, то люди кажуть, що це через регулярні вирубки лісу. Проте цю думку спростовує Едуард Залінський. Аби вас не вводили у оману люди і говорили, що від того, що ліс рубають, чи від того, що ще щось, вода вже земля не приймає. Безперервно цей період півтора місяці паде дощ, як із відра. Ліс, що мав приймати, вже приймив. Трава не росте, вже приймила все, що мало приймати. І далі лише можуть приймати наші хати. Причиною є безмірні опади з неба, а не з добаганки різних науковців. 125 мільйонів гривень – така попередня вартість збитків унаслідок негоди на Закарпатті. Збитки жителів підрахують на місцях спеціально створені комісії. У зв'язку із підтопленнями у Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській та Закарпатській областях на Франківщині відбулася зустріч за участі прем'єр-міністра Дениса Шмигаля разом із міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Сподіваємося те, що серйозних руйнацій і наслідків більше ми не очікуємо, враховуючи сприятливі прогнози гідромедцентру. Ситуація контрольована, шлюзові гідроспоруди і дамби працюють разом з стаціонарними системами водовідведення, працюють в штатному режимі. У Ясіня сподіваються, що фінансова допомога цій місцевості все ж буде, адже пригадують, що 3 роки тому з наслідками буревію впорались самотужки. Вітер трьохрічної давнини, 126 хат розбив нам вітер і 4 державні споруди. Хвалилися, що нам все компенсують. І так сказали, що лише державні установи, і на нинішній день нічого ніхто не компенсував. Нічого взагалі. Наслідки буревія. Такі паводки у цих краях повторюються регулярно з періодичністю 10 років. Закарпатська область отримає 30 мільйонів гривень допомоги постраждалим від повені. Кабінет міністрів виділив 754 мільйони гривень з резервного фонду для надання допомоги населенню Івано-Франківської, Чернівецької, Закарпатської та Львівської областей на відновлення їх після повеней. Про це повідомили на засіданні Кабміну. Уряд підтримав пропозицію, озвучену міністром розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Ігорем Петрашком. Івано-Франківській області виділяють 480 мільйонів гривень, Чернівецькій – 30 мільйонів гривень, Закарпаттю – також 30 мільйонів гривень. Львівщині – 10 мільйонів, Держводагентству передбачено 92 мільйони гривень, Держлісагентству – 30 мільйонів гривень на роботи в цих областях. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков запропонував з тих же мотивів виділити 82 мільйони гривень МВС. З них 41 мільйон на ДСНС, 22 мільйони на Національну гвардію, 19 мільйонів на Нацполіцію для ліквідації стихії у 5 областях. Кабінет міністрів підтримав ці пропозиції. Ми відновлюємо всі ділянки, які були заблоковані. У нас було ще заблоковано 3, ізольовано практично 3 населених пункта –
які з'єднувалися з великою землею, так ми її називаємо, тільки невеличкими мостами. Зараз ці мости були відновлені за можливості сили і засоби лісгоспу місцевого. Зараз йде оцінка в рамках комісій органів місцевого самоврядування. Шкода, яка була нанесена приватним домогосподарством, також мусимо включити їх в відшкодування, в фінансування. Будемо направляти, як надзвичайну подію, направляти наш відповідний висновок на Київ, для того, щоб максимально швидко, оперативно отримати вже гроші на фінансування відновлення інфраструктури, яка пошкоджена. На ліквідацію наслідків лиха у Західній Україні потрібно щонайменше мільярд гривень. Про це заявив президент Володимир Зеленський. У зверненні до жителів регіонів, які найбільше постраждали від паводку, гарант запевнив, що їх в біді не залишать. Держава не залишить вас у біді. Ми обов'язково відновимо зруйновані дороги, мости та іншу інфраструктуру. Обов'язково вирішимо питання житла. Або відновимо зруйноване, або знайдемо нове. Окремо вам буде виділено фінансову допомогу. Ми розуміємо, що для подолання наслідків може знадобитись не 1 мільярд гривень, але ці кошти обов'язково будуть знайдені. Глава держави також закликав владу зайнятися системним укріпленням берегів річок, передусім Дністра та Тиси. Також зазначив, що щороку з держбюджету на боротьбу з негодою витрачається майже 800 мільйонів гривень. Тим часом в Україні продовжує збільшуватись кількість осіб з підтвердженим діагнозом COVID-19. Кількість інфікованих щодня зростала, така ж тенденція із кількістю смертей. Проте статистика не лякає закарпатців. Люди масово продовжують порушувати правила карантину. Чимало взагалі не вірять у хворобу. Як наслідок, лікарні першої хвилі переповнені. Задіяні вже медзаклади другої хвилі, а у деяких районах і третьої. Чиновники усіх рівнів б'ють на сполох. Та чимало краян обговорюють, що хвороби не існує. А якщо є, то статистика і ситуація нібито роздута. Ні, не віримо. Яка-то болезнь була, ну. Чуть-чуть роздули. А то, що статистику тепер говорять, що дуже виросло кількість хворих? Думаю, ні. Думаю, ні. Це неправда? Ні, неправда. Звісно, що вірю, бо бачив багато цього і ну, потрібно боятися, але поки не перехворіє більша частина населення, це не закінчиться. І в транспорті, в магазинах, всюди. А як інші, як бачите? Інші не всі. Одного разу я мужчині дала зауваження, так він мене вилаяв, і все, і на тому кінчилося, так маску і не одягнув, це було в маршрутки. Тим часом за останній тиждень Закарпаття побило усі антирекорди по кількості захворюваних. Обласна інфекційна лікарня переповнена, переповнені і усі інші лікарні першої хвилі. Більше того, у краї вже задіяні медзаклади другого рівня, у деяких районах і третього. Реанімаційні відділення, яких переповнені важкими хворими. Ми відкрили другу-третю лінію, другу-третю хвилю по госпіталізації хворих. І я хочу сказати, що не тільки в обласному центрі всі лікарні заповнені першої хвилі. На сьогодні у нас, наприклад, 184 хворих. Це дуже багато. Дуже переповнені лікарні у районних лікарнях. Це в першу чергу це Хуська районна лікарня, Іршавська районна лікарня і Свалявська районні лікарні. У них дуже багато хворих. І хочу звернути увагу на те, що дуже багато важких хворих. Закарпатська область – одна з кількох, де через різке збільшення нових випадків COVID-19 запровадили більш жорсткі карантинні обмеження. Це вирішили на позаплановому засіданні регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відповідно до постанови 500-ї Кабміну ми продублювали положення необхідності початку робочого дня з 8-ї години для органів державної влади і органів місцевої влади. Крім того, ввели функціонування так званого антикризисного штабу, який буде засідати практично щодня. Ми будемо комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування на місцях і керівниками закладів охорони здоров'я другої-третьої хвилі. Відповідно до цього рішення, друга-третя хвиля починає працювати. Зараз вони всі подали документи на контрактування
так званих ковідних пакетів з НСЗУ. Також 23 червня на двох перевалах Закарпаття, Яблунецькому та у Нижніх Воротах встановили блокпости, де здійснюють температурний скринінг. В області закриваються міжобласні регулярні рейси, залишаються тільки нерегулярні. А на вихідні зупиняють весь громадський транспорт. Крім того, закриваються всі дитячі заклади по області. Ми закриваємо роботу всіх дитячих закладів по області абсолютно. Крім того, закриваються міжобласні регулярні рейси, залишаємо тільки нерегулярні. І на вихідні ми також зупиняємо весь громадський транспорт. Це буде наша вимога. Також краян закликають не проводити культурно-масові заходи, адже вони нерідко стають причиною значного поширення COVID-19. Ми під час комунікації з представниками органів місцевого самоврядування будемо просити їх або наполягати на тому, щоб завчасно передавали інформацію щодо будь-яких культурно-масових заходів в регіоні. Тому що бачимо, що всі спалахи, які сьогодні фіксуються, саме через нехтування заборонених карантинними обмеженнями культурно-масових заходів, таких як дні народження, весілля, на жаль, похорони, але це не міста обласного підпорядкування, як правило, це населені пункти віддалені від Ужгорода, від Мукачева. Прийнята така позиція, звернення до представників адміністрації торгово-розважальних центрів, ринків, аптек, інших закладів з приводу того, щоб вони виділяли 2 години, ми зараз визначили з 11 до 13, виділяли 2 години для відвідування цих об'єктів виключно людьми похилого віку, старшими людьми, які є, на жаль, в зоні підвищеного ризику. Також 25 червня на території області усім закладам охорони здоров'я заборонено проведення планових заходів з госпіталізації. Окрім надання паліативної медичної допомоги у стаціонарних умовах, проведення інших невідкладних і термінових заходів. Також в області вже почали проводити рейди по виявленню порушників карантинних вимог. Ну і чи дотримуються закарпатці карантинних обмежень та які штрафи передбачені порушникам – далі у сюжеті моїх колег. Маска на бороді або відсутня, без рукавичок – так зустрічають покупців більшість продавців на одному з ужгородських ринків «Білочка». Чого ви без рукавичок? Дивіться, рукавиці мої тут, дивіться. Але тільки не на вас рукавички. Я тільки що викинула. Це ваші рукавички, масочка. Дивіться, Оксані, термін. А рукавички? Маю, так мені незручно в них. Але ж ви розумієте, що потрібно? Ні, це вона тільки що набирала та й зняла. Отримуюся. Помідори потьомуються. Як свідчина законодавства. Ну як, де ваші рукавички? А зараз мені принесли, бо порвалися. Вони так рвуться, що треті рукавички. Рвуться рукавички. Зараз. Ну як, з дистанції тримаємо, бачите, всі в масках, як положено. Ужгородці масово порушують правила карантину і не тільки на ринках, а й в інших місцях скупчення людей, громадському транспорті тощо. Не всі. А я мушу. Бо я боюся, ми 80 років, але я ще не збираюся вмирати. А так тепер на свіжому воздусі, коли в магазин заходжу, тоді надіваю маску. А інші люди, от ви наблюдаєте, як вони дотримуються? А так почти так, як я майже. Так як ми, коли як. Хотілося б, щоб всі держали, але то тут у нас не дуже. В основному у закладах, де на повітрі може без маски, наскільки я знав, а в закладах люди деколи без маски. Рукавиці, наскільки я знаю, то не потрібно. Гуляють весілля, ну тому що весілля то кохання, то таке діло. То не можеш передбачити, якщо люди запланували тепер, що а із 5 чоловіками як весілля гуляти. Треба би, я навіть не знаю, як на це питання відповісти. Або тому що багато хворих, як наслідок? Маємо і будемо мати. І за нашої недисциплінірованості, і за того, що не дотримуємося всіх норм. Як наслідок, лікарні першої хвилі переповнені. За дією для лікування хворих на коронавірус медзаклади другої хвилі, а у деяких районах – третьої. Заклики лікарів та чиновників не діють на закарпатців. Сумна статистика теж людей не лякає. Це коли був найбільший спалах, то хворих діагностували значно менше, а тепер начебто треба було виходити з карантину, стало більше. Я не готовий, бо я не професіонал, дискутувати, але тут питання статистики, діагностики, ну і реального стану в певний час. Один момент вигідно показувати, інший момент невигідно, посилаючись на те, що там
не та діагностика, треба було через Київ тиждень-два підтверджувати. Тут начебто через 2-3 години, добу. Одним словом, це настільки заплутано, тут особливо не бачу жодної трагедії. З погіршеннями під ситуації у Закарпатті активізувалися правоохоронці. Акцент роблять на перевірку з дотримання норм карантину підприємствами краю. Наразі в поліції є створені додаткові патрулі. Також надалі працюють робочі групи у посиленому режимі. До складу робочих груп входять як працівники поліції, так само і медичні працівники. Тобто вони щоденно здійснюють перевірку всіх закладів, які надають, яким дозволено надавати послуги. Окрім цього, звичайно, і надалі тримається на контролі питання самоізоляції осіб, тобто так само перевіряється, чи дійсно люди знаходяться на самоізоляції, чи не порушують певних вимог. Поліцейські посилено перевіряють заклади громадського харчування, кав'ярні, бари, ресторани, об'єкти торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами, продуктові ринки. Ну, будемо учитувати те, що міліція нам каже. Власники нам закуплюють антисептичні засоби, маски, рукавички. Приходять до нас люди, можуть використовувати антисептики, вони від нас в загальному доступі. З продавцями та відвідувачами магазинів, салонів краси правоохоронці проводять роз'яснювальні бесіди та наголошують на важливості дотримання посилених правил карантину. Також мобільні групи відвідують громадян, які перебувають на самоізоляції. Проводимо роз'яснювальну роботу. До вчорашнього дня в межах Закарпатської області посилення карантинного режиму, обов'язкове перебування в засобах захисту, перчатки, захисна маска. Важко, жарко. Ну, але так, в основному, дотримуємося, стараємося. Люди підходять в масках, і ми в масках. Антисептики є, рукавички стараємося тримати в руках. Під час моніторингу дотримання всіх заходів, передбачених карантинними обмеженнями у закладах громадського харчування, агроринках, салонах краси, супермаркетах тощо, від початку карантину фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, суб'єктами господарювання щодо дотримання усіх карантинних обмежень. Було здійснено 355 моніторингів обстежень закладів громадського харчування, об'єктів групи продовольчих товарів, які здійснюють реалізацію. Далі 274 об'єкти непродовольчих товарів, 119 інших об'єктів, це тобто, які здійснюють центральне водопостачання, скажімо, аптеки, автозаправки та що. Під час моніторингу надають приписи, якщо зафіксовано певні порушення. Згідно правил, є період, протягом якого ці порушення мають усунути. Де, скажімо так, приписи надаємо, відповідно, зворотній зв'язок є, усуваються, всі відносяться з розумінням. В інших випадках, якщо вже, скажімо, даємо припис, приходимо в встановлений термін, не усунемо, тоді надсилаємо інформаційний лист до Національної поліції, де йде вже відповідне реагування. Загалом з 1 травня було проведено близько 1000 таких позапланових заходів, під час яких вдалося виявити певні порушення. З 1.05.2020 року було обстежено позапланових заходів 993, де було виявлено 196 порушень. Відповідно, було надано приписи, було надіслано інформаційний лист органам місцевого самоврядування, а також 60 інформаційних листів було на Національну поліцію. Напередодні зовнішнього незалежного оцінювання фахівці управління Держпродспоживслужби також перевірили, щоб всі приміщення відповідали нормам і було дотримано усіх протиепідемічних заходів. Буквально напередодні було проведено 25.06 зовнішнє незалежне оцінювання, де всі 17 локацій, які були визначені, порушень не було виявлено. Також наше головне управління здійснює нагляд за посилений контроль за рішеннями РНБО щодо центрального водопостачання та водовідведення за якістю питної води, які ми здійснюємо відповідні лабораторні дослідження. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє, що Україна житиме в карантинних обмеженнях доти, поки не буде знайдено протокол лікування, ліки або вакцина від захворювання на коронавірус. Розпочинаємо розгортати лікарні другої хвилі для приймання хворих на коронавірус. Завантаженість лікарень значно збільшилася, це означає, що ми увійшли в серйозну хвилю захворюваності. Повідомив прем'єр, також додав, українські медики та епідеміологи кажуть нам про одну головну причину. Люди перестали дотримуватися обмежень, а місцева влада не наважується ці обмеження посилювати.
Як наслідок, бачимо значне зростання захворюваності у відповідних областях. Схожа модель адаптивного карантину використовується не лише в Україні. Але в інших країнах при послабленні обмежувальних заходів і дотриманні карантинних правил кількість захворілих не зростає, а тримається на помірному рівні. Тож, якщо ми хочемо вберегти економіку та не закривати країну на жорсткий карантин, єдиний шлях – разом дотримуватися обмежень, що запропоновані в адаптивній моделі – це маски, дезінфекція та соціальна дистанція. Українцям можуть дозволити в'їзд до Євросоюзу з початку липня. Загалом в'їзд до ЄС можуть дозволити громадянам 54 країн, в тому числі й Україні. Про це повідомляє Євроньюз. При цьому видання не оприлюднює повний текст документа, але публікує повний список країн, які пропонують включити до білого списку від початку липня. З інших європейських країн поза межами ЄС в'їзд пропонується відкрити громадянам та мешканцям Андори, Чорногорії, Сербії, Боснії, Албанії, Грузії. Молдову та Вірменію до списку не внесли. Втім, як зазначає видання, немає певності, що список буде затверджений у даному вигляді. А от на кордоні України та Угорщини вже з понеділка відкриються усі пункти пропуску. Про це оголосив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто під час брифінгу за підсумками зустрічі з главою МЗС України Дмитром Кулебою. За словами Петера Сіярто, з понеділка 29 червня на кордоні України та Угорщини почнуть працювати усі 5 пунктів пропуску, тоді як зараз працює лише один. Громадяни України можуть в'їхати на територію Угорщини з транзитною метою або ж максимум на 24 години на 30 кілометрів вглиб території країни. Також на четвертому засіданні міжурядової економічної українсько-угорської комісії за участі Кулеби та Сіярто відбулось підписання угоди по економічним питанням. Прийняли участь в міждержавному четвертому засіданні економічної групи угорсько-української, на якій був присутній, який очолював міністр зовнішньої економіки і зовнішніх справ пан Петер Сіярто та міністр зовнішніх справ пан Дмитро Кулеба. Чергове засідання, на яке виносилось дуже багато питань стосовно взаємодії і співпраці угорсько-українського формату. І дякуючи позиції пана Дмитра Кулеби, левова частина питань стосувалась безпосередньо Закарпатського регіону щодо розвитку інфраструктурних проєктів, щодо можливості взаємодії в рамках гуманітарних програм. В міжурядовому угоді попало у нас 5 об'єктів, що касається Бериївського району. Це 2 пункти пропуску – це берег Боровець, берег Дейдо, Торпо, зі сторони Бадалово і Торпо. Це другий пункт пропуску. Попало у нас в міжурядову угоду центральна районна лікарня, то есть реконструкція того корпуса, який вже стає там роками. І у нас, звичайно, піднімається питання по Берегівську об'їзну дорогу, яке теж передбачено по цьому протоколу. І по екологічним питанням у нас по Берегівському району попало будівництво чи продовження будівництва в Янушах, це мусороперерабатуючого заводу. В Україні впав рівень заробітних плат. Опитування компанії KPMG свідчить, що за перші 2 місяці карантину майже 40% українських компаній скоротили зарплати на 20-30%. Цей негативний прогрес триватиме у найближчі місяці, бо 35% роботодавців планують також зменшувати працівникам розмір оплати праці. Ще одна неприємна тенденція – ріст рівня безробіття. За даними того ж дослідження, 8% компаній вже скоротили персонал, а у 21% планують це зробити. Схожі дані і в опитуванні Work.ua. 6% роботодавців сказали, що змушені були скоротити штат. 16% тримають співробітників у безоплатній відпустці. Станом на 1 червня 2020 року тільки на офіційному обліку у служби зайнятості перебувало 514 тисяч безробітних. Лише за травень зареєстрували 140 тисяч. Такі дані навів днями прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Реальна ж цифра – приблизно 2,5-2,8 мільйона. Багато українців не стають на облік у службі зайнятості. Плюс працював зовнішній фактор. Перші 5 місяців 2020 року в Україну повернулося близько мільйона заробітчан. І лише кожен 20-й знову поїхав за кордон після послаблення карантину. Така велика кількість безробітних створює високу конкуренцію на робочі місця. Це дозволяє роботодавцям завищувати вимоги до потенційних працівників і здешевлювати вакансії, що теж знижує рівень зарплат в Україні.
Ну і з 1 липня мінімальна зарплата в Україні становитиме 4723 гривні на місяць або трошки більше 28 гривень за годину. Тобто від січня мінімалка не змінилася. Такі розміри закладені у державному бюджеті на 2020 рік. Це на 550 гривень більше, ніж у 2019-му. З 1 липня на 91 гривню до 2118 зросте прожитковий мінімум. Проте до нього прикріплена індексація зарплати. З 1 липня вона складе 2197 гривень і проводити її повинні всі роботодавці, незалежно від розміру зарплати працівника. Зросте з 1 липня і пенсія. Мінімальна становитиме 1712 гривень. Ну і цього тижня районні депутати Мукачівщини зібралися, щоб затвердити низку важливих рішень, серед яких внесення змін до районного бюджету, виділення коштів на заробітну плату працівникам сільських та селищних рад, також спрямувати кошти на додаткове фінансування паліативної допомоги. У зв'язку з тим, що за місяць травень у нас було перевиконання бюджету і утворився вільний залишок, який треба було розподілити, це 2 мільйони гривень. І тому ми сьогодні зібралися для того, щоб не затримувати роботу. Окрім того, 4 мільйони гривень з районного бюджету виділили на будівництво школи у селищі Кольчино. Оскільки відділ освіти на даний час, він керує цією школою, ми його уповноважені, він є уповноваженим органом і знаходиться школа в оперативному управлінні. Тому просить селищна рада, батьківський комітет, педагогічний колектив, профспілкові організації, громадськість прийняти цю проєктну кошторисну документацію і виділити кошти в сумі, тут йде 4 мільйони для того, щоб розпочати будівництво. Проголосували депутати за внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення підрозділу тероборони, створення та накопичення районного матеріального резерву та засобів індивідуального захисту, а також затвердили положення про конкурс на посаду керівників закладів загальної освіти та інше. Засідали депутати Мукачівської міської ради, розпочали із урочистостей із відзначення лауреатів міських премій імені Олександра Духновича. Актрису Мукачівського драматичного театру Тищук Вероніку Євгенівну. Чимало уваги депутати приділили питанню про затвердження програми «Безпечна Мукачівська міська ОТГ» на 2020 рік, якою попередньо передбачено встановлення 42 камер відеоспостереження у населених пунктах, що входять до громади та біля в'їзду-виїзду до міста. Останні обранці схвалили питання про внесення змін до бюджету Мукачівської міської ОТГ на 2020 рік. Щороку з бюджету Мукачева виділяють десятки мільйонів гривень на будівництво або ремонт комунальних будівель та доріг. І за дивним збігом обставин, щоразу тендери виграють підприємства, зареєстровані за межами міста та навіть Закарпатської області. І відповідно сплату податків ці фірми сплачують за місцем реєстрації. Тільки за останні 3 роки через тендерні махінації казна Мукачева втратила близько 40 мільйонів гривень. Детальніше у наступному сюжеті. У Мукачеві чимало комунальних будівель та доріг, які потребують капітального ремонту. Вистачає підприємств, котрі це все виконують. Однак перші та другі – ніби паралельні лінії, ніколи не перетинаються. Натомість міська влада доручає всю роботу і, відповідно, всі кошти підприємствам, які не зареєстровані ні в Мукачеві, та навіть в Закарпатській області. До прикладу, будівництво ЗТЕПу проводила фірма з міста Львова, це товариство з обмеженою відповідальністю «Шлях». Я розумію, що вона виграла тендер, але якщо подивитися на умови тендеру, то учасниками тендеру були 2 львівські фірми. Якщо брати по хто робив реконструкцію будинку культури і мистецтва, то проводила фірма з міста Прилуки Чернігівської області, яка називалася «Укрпромбуд». Ну і будівництво вулиці Шептицького проводила тернопільська фірма, я вам зараз можу назвати, тому що технобудцентр. І все б нічого, якби не одне «але», додає фінансовий аналітик. Сплату податків ці фірми проводять по місту реєстрації. І чомусь наша влада на це не звернула увагу. Тобто ми розуміємо, що використавши з бюджету тільки по цим трьом об'єктам, я вже назвав їх ціну, біля 100 мільйонів, ми, в принципі, втратили надходження до бюджету, біля 10 мільйонів.
кожного року на ремонт автошляхів комунальної власності з бюджету виділяють не менше 30 мільйонів гривень. І за дивним збігом обставин, щоразу тендери виграють підприємства, зареєстровані за межами Закарпатської області. Практично 80-90% це фірми Тернопільщини, це фірми Івано-Франківщини, Житомирщини і так далі, так далі. І теж тут втрати немалі. Якщо брати по року, або ми могли би доотримати до бюджету цих платежів біля, як я вже назвав, біля 10-15 мільйонів. Іван Білащенець додає, наразі найголовніше – це усвідомити жителям Мукачева, що відповідальність за стан справ у місті лежить саме на їхніх плечах. Адже тільки від них залежить, хто саме буде керувати фінансами. Тільки думаючи за ефективне забезпечення дохідної частини та економне використання бюджетних коштів, дасть нам можливість правильно використовувати ці бюджетні кошти, так як вони повністю залежать від нас, тих людей, які працюють на підприємствах, організаціях нашого міста, сплачують ці бюджетні кошти до казну нашого міста. І вони повинні знати, вони повинні розуміти, що від них залежить добробут нашого міста. Наші журналісти вже неодноразово висвітлювали проблему Тячівської райлікарні як опорної на шляху до створення в ній відділення екстреної медичної допомоги. Основна перепона – інвестор, приватний діагностичний центр гемомедика, який орендує медзаклад акушерсько-гінекологічний корпус, який мають реконструювати під екстрене. Часу на реалізацію проєкту обмаля лікарня ще не знайшла компроміс із приватним медцентром. Далі більше. Ще взимку стало відомо. Відповідно до розпорядження Кабміну, Тячівська районна лікарня війшла до списку опорних. Це стало приємною новиною для місцевого населення, адже передбачає створення на базі медзакладу відділення безкоштовної невідкладної медичної допомоги, яке функціонуватиме 24 години на добу, 7 днів на тиждень. До слова, таких відділень заплановано по всій Україні лише 212. Передбачається установка на базі приймального відділення, бо відділення вже екстреної медичної допомоги. Це комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний, ангіограф, рентгенапарат, УЗД-апарат і ряд приміщень, які потрібно буде для надання цієї допомоги. Є лише одне «але». Частина приміщень акушерсько-гінекологічного корпусу, який по всім нормам підійшов під реорганізацію у екстрену меддопомогу, з 2013 до 2023 року перебуває на правах оренди в приватного діагностичного центру гемомедика. Оскільки ж проєкт, що передбачає формування відділення невідкладної медичної допомоги, потребує негайної реалізації, останнім було запропоновано альтернативні приміщення. Ми запропонували приміщення, яке знаходиться на території тої ж лікарні, це лор-відділення. Крім того, були пропозиції у приватних структурах. Для них деякі приміщення, в тому числі одне з приміщень, пропонувалося з відстрочкою орендної плати на 3 місяці. Наскільки нам відомо, вони про це знають. В общем, було десь 5-6 пропозицій, які є вільні приміщення, які здаються в оренду приватним бізнесом. Я думаю, що для гемедики за цих 5 приміщень, які вони мають, можна знайти любі приміщення. Просто єдине було бажання. Да, є приміщення, які більш складні в тому питанні, що треба більше коштів на його відновлення, ремонт. Тому що це є все-таки понятно. Це є час по демонтажу обладнання, яке в нього є, і монтаж цього обладнання, яке там у нього є. Але це все рішаємо. При бажанні все рішаємо. Я так думаю, що до початку монтажа обладнання, яке ми у нас запропонували, вони б ми спокійно могли б прийти. І я думаю, що місцева влада пішла б на зустріч допомогти в чомусь. Та керівництво гемомедика на альтернативу не погодилося, мовляв, запропоновані приміщення їх не влаштовують. Так само і Тячівській райлікарні під реорганізацію екстреної медичної допомоги підходить лише той корпус, частину якого наразі орендує інвестор. Інших приміщень просто неможливо знайти в лікарні. Знаючи ситуацію в лікарні, бачачи стислі приміщення і стисле взагалі територію лікарні, добудувати чи десь приклеїти щось лікарню, то, в принципі, з самого початку було неможливо.
З метою вирішення цього питання, починаючи з березня, в Тячеві пройшло чимало нарад та конференцій. Голова районної ради і райдержадміністрації підкреслюють, хочуть дійти компромісу, вирішити проблему за добровільною згодою без судової тяганини. Наша позиція – пошук компромісу і запуск приймального відділення в Тячівській лікарні. Щоб була і гемомедика, і Тячівська лікарня. Але ситуація на даний момент така, що ми змушені знайти компроміс і перемістити гемомедику, запропонувати їм інше приміщення для того, щоб встановити КТ і МРТ. Чергова нарада за участі спеціалістів Закарпатської ОДА, начальника відділу капітального будівництва та інженера з технічного нагляду, відбулася 24 червня. Було зазначено, що представники облдержадміністрації також займають позицію державницьку, як і весь район. На зібрання запросили представників центру гемомедика, та останні не з'явилися, пообіцявши зустрітись на відеоконференції кількома годинами пізніше. Та й це в них не вдалося. Ну, в даний момент ми бачимо такий процес, що йде затягування. Тобто затягування зі сторони гемомедики, зриваються зустрічі, зриваються селекторні наради. Дуже мало залишилося часу для реалізації цього проєкту. На жовтень місяць має лікарня бути здана. Тобто що може бути, якщо приїжджає комісія МОЗ України і бачить, що немає підготовлених приміщень, вони всього-навсього анулюють як узловою лікарню, вона перестане бути узловою лікарнею, не отримує своє обладнання, і більше такої можливості в неї не буде. Якщо мільйон доларів коштує дане обладнання, можете собі уявити. Мільйон, півтора мільйона доларів коштує це обладнання. Просто таких можливостей нема в районі. Варто додати, 25 червня все ж відбувся конструктивний діалог на відеоконференції між керівництвом Тячівської районної ради та представниками гемомедика. За словами Василя Каганця, останні запевнили, що приймуть кінцеве рішення за вихідні щодо переїзду або ж початку судового процесу. Але, каже пан Василь, в ході бесіди дали надію, що перейдуть в приватне приміщення і цим дійдуть консенсусу. Тож, якою буде подальша доля Тячівської райлікарні, дивіться в наступних випусках. У Міністерстві внутрішніх справ планують збільшити штраф за образи поліцейських, а також запровадити додаткову відповідальність за використання газових балончиків проти правоохоронців під час акції протесту. Поки повідомлень про конкретні суми немає. Інформацію про розробку відповідних змін у законодавстві озвучив заступник міністра внутрішніх справ Антон Гращенко. За його словами, використання газового балончика додадуть як обтяжуючу обставину до статті Кримінального кодексу про хуліганство на рівні з кастетами чи бітами. І за це можна буде отримати тюремний термін. Ту в Мукачеві знову стріляли, цього разу без поранених. Інцидент стався на вулиці Верді, одному з мікрорайонів міста Підгоріни. Ввечері 22 червня, ближче до 21 години, чоловік сірого джипу марки Grand Cherokee вчинив кілька пострілів з автоматичної зброї. То за даним фактом в поліції вже є відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто це є вчинення хуліганства із застосуванням зброї. Наразі оперативники вживають всіх необхідних заходів для того, щоб встановити і затримати відповідну особу – стрілка. Відповідно до статті Кримінального кодексу, особі-стрілку загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. В Ужгороді цього ж дня правоохоронці затримали ще одного стрілка. Чоловік у центрі міста на площі Кирила та Мефодія біля універмагу «Україна» стріляв у повітря з пістолету, чим налякав містян. Працівниками поліції вже є встановлено, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Постріли він здійснив з спортивного пістолета, тобто він був шумовий. Без пуль, жодних потерпілих немає. Наразі матеріали щодо ужгородського стрілка на розгляді правоохоронців. Попередньо, зі слів речниці Національної поліції краю, це адміністративна відповідальність. Уряд ще не ухвалив рішення, чи підуть учні в школу 1 вересня, зазначили виконуючі обов'язки міністра освіти та науки Любомира Манзій. Поки що адаптивний карантин продовжено до 31 липня. Як буде розвиватися епідемічна ситуація, важко судити. Безперечно, я за те, щоб діти повернулись до школи. Водночас вона впевнена, що новий навчальний рік для школярів розпочнеться з 1 вересня, а для студентів першого курсу – 17 вересня. До ЗНО готові. Цьогорічна здача зовнішнього незалежного оцінювання у зв'язку з карантином була під загрозою зриву. Проте з дозволу головного санітарного лікаря та відповідних розпоряджень уряду і міністерства випробування випускники пройдуть, але їх строки дещо зміщені. Так, перше випробування стартувало 25 червня. Детальніше про організацію зовнішнього незалежного оцінювання з дотриманням карантинних вимог – Ірина Ковальчук.
Біля Ужгородської лінгвістичної гімназії імені Шевченка із самого ранку людно. 25 червня 2020 року стартувало зовнішнє незалежне оцінювання і перше випробування математика. Школярі в очікуванні призначеного часу хвилюються. Кажуть, дистанційне навчання у період карантину сприяло підготовці до ЗНО. Готувався у математику, бо це перший, і я боюся у задачі. У тести я це не важко і задачі я. Ну, я спокійна зараз, якщо чесно. Просто не хочу переживати і не накручувати себе. Повторила всі формули і заспокоїлась. Для кожного по-різному. Мені напевно, останні завдання останнього рівня, як і у більшості. Ну, для тих, хто складає знову, було легше, тому що можна було присвятити весь свій час підготовці. В принципі, я вважаю, що я краще підготувалася на карантині, ніж це би було при звичайному режимі навчання. З репетиторами онлайн і також вчителі школи досить допомагали і голосовими повідомленнями пояснювали, що не зрозуміло. Я ходив до репетитора, якось готувався, якось так і підготовився. На мою думку, я здам. Ну, чесно кажучи, ну, чуть-чуть переживання є. Документи, маску та і зонтик, якщо дощ упаде. Легше, чесно кажучи, набагато легше, бо ну, я що треба зробити, це я зробив з учоби, ну, і плюс до того я ще готувався та до ЗНО. Я буду уставлятися на третій курс у своєму коледжі. А в якому напрямку? Інженерія програмного забезпечення. Крім лінгвістичної гімназії, ще класична та школи номер 6 і 20. Усі чотири пункти тестування в Ужгороді готові до проведення ЗНО відповідно до рекомендацій МОЗ України, запевнила очільниця управління освіти Ужгородської міської ради. Освітні заклади забезпечені всім необхідним, аби випробування випускники пройшли максимально безпечно. Всі заклади отримали протиепідемічні засоби, засоби індивідуального захисту персоналу. Також є безконтактні термометри. Це той матеріал, який ми отримали із Українського центру оцінювання якості знань. Однак і Ужгородською міською радою, готуючись до проведення даного іспиту в формі ЗНО, виділено близько 450 тисяч гривень на закупівлю дезінфікуючих засобів, медикаментів та безконтактних термометрів. У кожному пункті тестування медичний працівник. Попередньо проінструктований перевірятиме температуру. Про маски і дотримання дистанції у приміщеннях теж подбали. Понад 450 педагогічних працівників, які залучені до ЗНО, безкоштовно протестують методом ІФА. Половина з них вже обстежені. Також усі педагоги пройшли онлайн-інструктаж навчання. В закладах освіти зовнішнє незалежне оцінювання будуть проходити діти, які зареєструвалися із Великоберезнянського району, з міста Чопа, Ужгородського району. Однак ми зробимо все для того, щоб кожне перебування кожної дитини в закладі освіти під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання було безпечним із дотриманням протиепідемічних заходів. Оскільки Ужгородський район, Великоберезнянські райони мають в своєму користуванні шкільні автобуси, то я думаю, що всі керівники місцевих органів управління освіти, відповідно і керівники закладів освіти, потурбуються про те, щоб їхні випускники, а в майбутньому і абітурієнти, були довезені до пунктів тестування належним чином. Довіз повинні забезпечити органи місцевого самоврядування. Час прибуття, що вказаний в запрошеннях, розмежований таким чином, щоб уникнути скупчень. Загалом у Закарпатті до участі в ЗНО зареєстровано 12 834 особи. В Закарпатській області буде функціонувати 53 пункти тестування від Рахівського району до Великоберезнянського. Усі 53 пункти тестування готові до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Я маю на увазі, що до кожного пункту тестування довезено усі необхідні дезінфікуючі та захисні засоби. Крім того, учні мають право за власним бажанням пройти ДПА у формі ЗНО. Решта отримають свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти із записом «Звільнений» у відповідній графі додатку. Згідно з даними Міністерства освіти і науки, скасування обов'язкової ДПА дасть змогу зменшити кількість учасників тестування на 27-30%, тим самим збільшити соціальну дистанцію між ними в аудиторіях. Державна підсумкова атестація може пройти за заявою учня-випускника у закладі освіти або ж у формі ЗНО.
Все інше не хочу коментувати, хочу ще раз адресувати кожного, звернутися до документа Міністерства освіти і науки України. Нагадаємо, на ЗНО з української мови відводиться 180 хвилин, решта предметів – по 150. Триватимуть випробування до 17 липня. Якщо з поважних причин випускник не зміг протестуватися, передбачена додаткова сесія. Зовнішнє незалежне оцінювання – це єдина успішна освітня реформа, яка дозволяє стати студентом омріяного вузу розумній дитині без втручання людського фактора. Зовнішнє незалежне оцінювання – це може бути єдиним інструментом вступу до закладів вищої освіти України. Ми в цьому переконані. Він – це є найбільш об'єктивний критерій оцінювання знань випускників шкіл, який гарантує їхнє конституційне право продовжувати вчитися в закладах вищої освіти. Окрім того, ми розуміємо, що це є найбільш безпечний метод вступу в університети. Тому що і Міністерство освіти і науки України, і Міністерство охорони здоров'я, і головний державний санітарний лікар розробили чіткий протокол проходження зовнішніх незалежних оцінювань. Мирослава Ленділ каже, ставити під питання вступ до вишів і перешкоджати молоді здобувати вищу освіту суперечило б їх конституційним правам. Тому добре, що держава таки змогла організувати ЗНО в умовах карантину. Щоправда, через зміни графіків здачі ЗНО довідтермінували цього року вступну кампанію і вищі навчальні заклади. Вступна кампанія розпочнеться 1 липня. Тепер, оскільки сунуто здача ЗНО випускниками шкіл, то вона відтермінована на 1 серпня. Також зроблено акцент на безконтактність. Тобто випускники шкіл, які складуть ЗНО, вони відкривають електронні кабінети, вони завантажують сертифікати про здачу ЗНО в електронній формі. Це те, що було і минулого року. Але оскільки ми не можемо прогнозувати, яка буде ситуація з епідемією в серпні, то Міністерство освіти і науки передбачило в оновлених правилах прийому, що абітурієнти мають право навіть надсилати оригінали своїх документів поштою. До найгіршого сценарію у випадку продовження карантину до дистанційного навчання у наступному навчальному році готові, запевнила проректорка УЖНУ. Ну і традиційно 28 червня Україна святкує День Конституції. Одна з найбільш досконалих та демократичних, таким визнала світова громадськість наш основний закон, прийнятий 28 червня 96 року. Це знаковий для українців день, бо в цей день ми після багатьох років неприйняття та дискусій отримали основоположний документ найвищої юридичної сили. Це важливе державне свято подарувало українцям додатковий вихідний день. Що треба знати кожному українцю про основний закон, мої колеги розкажуть. 28 червня 2020 року українці відзначають 24-ту річницю прийняття основного закону країни – Конституції. Саме цей документ у 1996 році окреслив правові основи незалежної держави Україна, її суверенітет і територіальну цілісність, а також закріпив права і свободи людини і громадянина, що в подальшому сприяло зміцненню міжнародного авторитету України – на світовій арені. Варто додати, День Конституції – єдине державне свято, закріплене у самій Конституції. Нагадаємо, 28 червня 1996 року після 23-годинної роботи 315 народних обранців проголосували так за Конституцію України. Наша країна прийняла основний закон останньою з усіх держав колишнього СРСР. Це сталося на 5-й рік після проголошення її незалежності. Для більшості українців День Конституції – це свято. Закарпатці – не виключення. Конституція – це те, що забезпечує людині її права, забезпечує певні свободи та дає їй виконувати свої обов'язки. Звісно, ми його завжди відмічали. Ну, навірно, дружба з усіма людьми, народами, щоб не було нічого поганого. Тому що якщо я дружу, якщо люди друг друга розуміють, зустрічаються, значить у нас є Конституція. В принципі, всі йшли до того. Всі ми йшли до того, щоб ми були в мирі. Насправді Конституція – це основний закон, найбільший закон країни, який розповсюджується на всі грані, так би мовити, нашого життя, на всі сфери, в якому описується ця альфа і омега, на основі якої ми повинні жити. Але чомусь, як свято, воно мені не відчувається. Ми бачимо
дуже таку нашумівшу справу Стерненка, дуже дивну і різні такі речі. І, в принципі, це базове право, конституційне право на самозахист, воно зараз під великим питанням, і ця справа взагалі буде прецедентна. От. І таких речей насправді дуже багато. Тому сказати, що я себе відчуваю захищеним, не можу. Але дуже хочеться. Хочеться жити в правовій країні, в якій в першу чергу ставиться людське життя, людські права, свободи. І сподіваюся, що ми колись до того, що я, тобто, доживу до цього, дійду. Хотілося б, щоб це було свято для всіх, але для того потрібно, щоб Конституція виконувалася, щоб вона забезпечувалась, і щоб і тоді, можливо, люди будуть відчувати, що вона нас захищає, що все, що передбачено для нас Конституцією, це наше свято, скажімо так. Важко сказати взагалі, які права ми на сьогодні маємо. Я, наприклад, відчуваю розгубленість і певний страх, а взагалі не думаю про ті права, які би повинні були забезпечуватися державою для нас. Не на 100% живу в правовій державі. Зараз є багато резонансних справ, які, як на мою думку, розглядаються десь упереджено, можливо, да? М'яко кажучи. Відповідно, десь у деяких випадках ми себе можемо почувати не на 100% захищеними. Міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України. Її досі називають однією з найдемократичніших у світі. Однією з теорій походження Конституції є Жан-Жак Руссо, який говорив, що це довірне походження. Це означає, що люди об'єдналися і створили певну якусь організацію під назвою «держава» і перестали бути людьми, а стали громадянами з певним комплексом прав і обов'язків, де одні забезпечують виробництво, інші забезпечують управління. А наша Конституція, яка в 96-му році була прийнята, так, вона, згідно Венеціанської комісії, однією з найдемократичніших. Зокрема, стаття 1, 2, 3 та інші передбачають, що людина, права і свободи, вищу соціальну цінність, держава відповідає перед людиною. І саме головне в Україні – соціальна права держава. Конституція наголошує на абсолютній цінності життя людини і громадянина, на абсолютній рівності, честі і гідності. Якщо ж Україна – соціальна правова держава, то чому у нас такі тарифи, що не відповідають добробуту людей? І як бути з гарантованими державою правом на житло, безкоштовну медицину тощо, питають закарпатці. Основна проблема, чому не вирішується Конституція, перше, це те, що відсутня достатня про вас відомість у чиновників. Тому що, якщо говорив Вінстон Черчилль, приходять до нас не державні діячі, які думають про майбутнє покоління, а виключно, які думають про вибори. Це раз. А друге, це те, що сама Конституція є гарно прописана, однак закони прямо суперечать їй. І це доказ є то ряд міжнародних позовів проти держави України, зокрема проти правоохоронних органів. І третє, це відповідно гарантування економічним добробутом підкріплення тих позицій, які, на жаль, були задекларовані в Конституції України. Тільки за минулий рік до Офісу омбудсмана звернулося понад 47 тисяч українців щодо порушення їхніх прав. З них 63% стосувалися порушення громадянських прав, а 24 – соціальних та економічних. Такі дані оприлюднено у щорічній доповіді Уповноваженого ВРУ з прав людини Людмили Денісової за 2019 рік. Спостерігаємо позитивну динаміку щодо покращення стану порушень прав людини навіть в Закарпатській області і взагалом в Україні. Це стосується різних сфер порушень прав людини, соціальні, економічні і так далі. Тому я хочу наголосити на те, щоб кожен посадовець, кожен чиновник, кожен державний орган влади, кожен орган місцевого самоврядування завжди дотримувався вимог законності і неупередженості. Змінити свою свідомість. Якщо ми будемо йти на 5 років виключно для того, щоб ми набували свій карман, то не може бути бідних серед багатих, тому що рано чи пізно ми вже є всі бідними. Урочистостей до Дня Конституції України цього року не заплановано у зв'язку з карантином. Проте жовто-блакитні прапори майоріють на установах і домівках Закарпаття. А свято буде у всіх свідомих українців, які поважають країну, в якій народилися. Живуть і виховують прийдешні покоління по всім канонам правового і демократичного суспільства. Врешті, держава – це ми. Прошу всіх дотримуватися утвердження державної ідеології щодо дотримання прав свобод людини і громадянина, а також пам'ятати про те, що існує невідворотнє покарання за порушення прав людини і громадянина. Це було останнє повідомлення випуску. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Це була програма «7 днів». Хай вам щастить!